Всім бажаю здоров'я. Не з чуток знаю, що це таке спорт і як воно тяжко дається досягати різних результатів, не тільки вищих. І останні роки дійсно в країні у нас була ситуація за рахунок ентузіазму спортсменів і тренерів у нас тримався спорт. Останні три роки завдяки команді президента, президенту почали розвивати спорт більш активно в країні, будувати стадіони, спортивні майданчики, басейни. Все ви це бачите по те, що у нас по всій країні відбувалось до війни. І саме головне, що ті результати, які ви і ваші колеги по всій нашій країні приносили на внутрішній, на міжнародній арені, вони були дуже високі, а результати Полтавщини найвищими. За останні роки у нас на Олімпійських іграх золота медаль була, дві срібні, бронзові медалі. І це величезне досягнення саме для Полтавщини. І це відбулося в минулому році. Крім цього, у нас і паралімпійці, і дефолімпійці здобули видатних, на мій погляд, результатів. І всі інші види спорту, в тому числі на Олімпійські, показують високий рівень спорту не тільки в країні, а саме на Полтавщині. За це я вам дуже вдячний. І саме головне, що, на жаль, ворог все робить для того, щоб ми не мали можливості тренуватися. Але всупереч війні, завдяки нашим бійцям, Збройним силам України, правоохоронцям, територіальній обороні, у вас є змога в тилу тут тренуватись, продовжувати навчальне тренувальне.